Із верби, клена та європейської ялини майстер із власної ініціативи взявся виготовляти бандури, про які до того мало що знав. А коли взнав, закохався в цей інструмент. Це 100% найскладніший струнний інструмент світу. Шоковані були, які звуки з цього інструмента дістають і наскільки вона звучить прекрасно. Ніяк не гірше звучать і інструменти, виготовлені цим майстром. Замовлень відтак не бракує. Бракує часу, бідкається чоловік та перепрошує за відстрочення термінів виконання замовлень. Це дві бандури. Одна жінка, яка проживає в Австралії, замовила, тому що австралійська діаспора дуже, якби, хоче побачити ці бандури, там немає виробництва, діаспора велика, дуже багато людей займаються бандурним мистецтвом, так як і в інших країнах, до речі, Канада, США, Аргентина. Вони хочуть побачити, в них є майстри, от особливо Канада, але немає фабрик. В Україні також немає підприємств, які б серійно виготовляли бандури, каже майстер. Отака бандура такого зразка, отака, мабуть, і доля була України. А ще знаково в 93-му році чернігівська фабрика комерційно перейшла на виготовлення трун. Торік майстер виконував велике замовлення від держави та чекав на обіцяне сприяння допомогти стати на ноги. Однак, запевняє, так і не дочекався. Я за 2,5 роки, я півроку провів по кабінетах, це точно. Зараз я сказав, що я не зайду принципово, не піду і нічого не буду просити. Потрібно працювати. Та навіть зневірившись, Ігор Сабаєв не опускає рук. Каже, продовжує працювати, бо вірить, що робиться задля збереження традиційної культури. Світлана Поробок, Іван Мовчан із Хмельницького району для інформаційного випуску.